сезон завершиться на Хіміку. Слава Україні, шановні пані та панове! Канал ІФ Спорт запрошує вас на поєдинок фіналу Кубка Калузького району з футболу сезону 23-24. Номінальний господар сьогодні – футбольний клуб «Мостище» приймає футбольний клуб «Колос» з Ціневи. Третя команда за підсумками сезону приймає володаря золотих нагород першої ліги Калущини цього сезону. Друзі, ми готові до початку. Перед початком поєдинку команди вшанують хвилиною мовчання всіх загиблих у боротьбі за незалежність та територіальну цілісність України. Дякую. Номер 13 – Моспан Сергій та 15 – номер Прокопенко Роман. Капітан футбольного клубу «Мостище» на сьогоднішній поєдинок номер 20 – Володимир Гіфас. Ще одна передача по флангу, тепер вже трохи центральніше, знову ж таки на Курташа. Курташ здорово, зараз обігралися рамці на лівому флангу, атака, можна прострілювати. Передача, можна пробивати уже, Лукасевич не накриває, удар, але Телішевський м'яч забирає до рук. А це вже нагода. І тут уже ціною будемо сподіватися, що не травми, але ушкодження так точно. Були вболівальники, очікували зараз стабільно. Удар по воротах зараз відбувається, удар і м'яч іде вище воріт. Цінови наважується, наважується на удар. Тому це поки що положення поза грою. М'яч у Мостищі. Одна ще одна передача на Кобуту. Кобута отримує хорошу нагоду. Вихід віч навіть Кобута. М'яч накриває Петро Калус. І звинувачувати Костянтина Кобуту то і немає в чому. Допрацювали. Допрацювали центральні захисники. Все ж таки довели до Лунів. Лунів м'яч зберігає. Матуляк видає передачу 16-му номеру, можна пробивати, удар по воротах, поперечка рятує футбольний клуб «Мостище». Дирів завдавав удару, Анатолій Дирів, який в нас з'явився на полі, який замінив свого партнера. Ще є час у першому таймі для того, щоб забити одній із команд. Так точно, хороша нагода, Кобута, не встигає до м'яча Халус. Халус сьогодні просто реактивний в таких епізодах. Не дозволяє він Костянтину Кобуті вигравати з такі забіги. Кидає Лукасевич, кидає в карну зону. Хитровський удар по воротах. Петро Халус, м'яч забирає друг. А тут уже вдалося. Вдалося 14-му номеру «Мостища». Покинув поле. Тепер на цій позиції Анатолій Дирів. Кузьмин прострілює. Є ще атака продовжується, простріл вдалі від Матуляка, вдається відбитися футбольному клубу «Мостище». Джос. Джос по флангу. Партнерів тут немає, щоправда. Партнерів тут немає, то тільки Стасі. Футбольний клуб «Мостище», номінальні господарі сьогоднішнього матчу, приймають «Колос» з Ціневи. Після перших 45 хвилин 0-0. І зараз шанс у «Мостище» Олексин. Підсумку не завдає удару. 77-й номер атаки «Мостич». Ну що ж, доволі енергійно. Проміжні підсумки після перших 45 хвилин. Звичайно, дві втрати в таймі першому. Костів і Халусяк для Ціневи. Зараз в атаці «Мостич» удар по воротах. Кубута завдає удару. Петро Халус переводить на кутовий. Ну що ж, ФК «Мостище». Подача з кутового. Відбиваються захисники ФК «Мостище», хоча Дяків там, здавалося, вже буде на ударній позиції, зможе завдати удар по воротах Телішевського. «Мостище» виходить в контратаку. Джос має праворуч опцію у вигляді Хитровського. Передача, зрештою, до 14-го номера. Атака «Мостище» триває, Хитровський міщується центральніше. Удар по воротах злівої, Петро Калус. Прекрасному стрибку м'яч забирає до рук. Ну і ви чуєте реакцію вболівальників. Ну ось такий момент. Звичайно, хочеться. Без сумніву, хочеться вболівальникам побачити забиті м'ячі у фінальному поєдинку. Тут як тут Матуляк, Бурчин, Покачайло повертається. Луні може хитнути, може пробити. Удар по воротах, ближній кут, м'яч свистить повз стійку воріт. Святослава Телішевського.
Локатир виконує подачу. М'яч забирає до рук Святослав Талішевський. І вкидає. Кидає одразу на Кубуту. Кубута поставив корпус, віддає на Олексина. Олексин викид віч навіч, удар по воротах. Петро Халус м'яч забирає до рук. Це занадто просто. Це занадто просто для Петра Халуса. Тим не менш залишається у футболістів Сценовий. Удар від Матуляка, поперечка, друзі, який же удар, просто феноменально, Бурчин. Коколин виконує закидання вперед, Халус повз м'яч і на газоні опиняється голкіпер Колоса. Чи було там порушення правил, зараз емоції б'ють через край. Що буде далі з розвитком цього матчу? Думаю, що залежить від команд на полі. Кубута, удар, Халус тягне. Ще одна хороша нагода для ФК Мостище. Джус, тепер він. Удар, рикошет, Халус знову на відбій. Кулаками вибиває м'яч подалі від своєї вже воротарської зони. 35-й номер у воротах футбольного клубу «Колос» Цінева. Покачайло. Довго передача вперед. Олексин скидає далі. Хитровський до м'яча дістається, пробиває по воротах. 1-0, Мостище попереду. Свою перевагу в створених моментах ФК Мостище доводить до логічного завершення. І Володимир Хитровський, мабуть, один з найактивніших на лівому фланзі атаки ФК Мостище, забиває ворота Петра Халоса. 1-0, друзі, на стадіоні «Хімік». Нагода тепер уже зі стандарту. Подача на дальню стійку. Поперечка. Максим Джус закручував зараз сухого листа в ворота Колоса. Поперечка рятує. Тепер уже черга. Атака Мостище продовжується. Хитровський. Удар по воротах. Хитровський. Петро Халус тягне. Який же удар. Ще дає трохи часу Іван Гузоватий, Вовчук, подача, тепер уже Бурчин, зусиллями Бурчина відбувається рівка Мостище і може бути атака, ні, це все, футбольний клуб Мостище, завдяки голу Володимира Хитровського, стає переможцем Кубка Калуського району з футболу сезону 23-24, друзі, я щиро вітаю керівництво та вболівальники футбольного клубу Мостище, з цією важливою перемогою. Так, вони поступилися Ціневі у останньому турі регулярних змагань. Поступились, щоб сьогодні взяти реванш. Нехай мінімальний. 1-0 на користь ФК Мостище, друзі. Попереду у нас церемонія нагородження, тому в жодному випадку не вимикайтесь, друзі. Слава Збройним Силам України, слава Україні! Для вас працював Сергій Данюк. На все добре. Керуючого справами виконкому Галузької міської ради Олега Савки, команда ФК «Мостище»!